боретися за Україну, за мир, за злагоду, за любов між нами. З Почаєва їхали? Пішки йшли. Пішки йшли? Так, всю дорогу. Як довго добралися? З 9 липня. Як вас звати? Валентина. Мені післязавтра 60 років, я присвятила свою ходу. У нас одне спасе сьогоднішній день, оці хода. Більш нічого нас ніхто не спасе в цьому мірі. У цьому страшному такому бандитському мірі. Тільки думаєте, що хода? Тільки хода, молитва і хода. Ми будемо молитися і просити Бога, щоб це все прекратилося. Це безчинство, це глузництво і здівательство над людьми. Так далі жити не можна. Все, Валера, не говори нічого, тому що... Ну, конкретизувати, яким образом конкретизувати? Як так кажуть, Бог, він все бачить, він поможе нам. Розкажіть, звідки ви приїхали? Без коментарів. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, звідки приїхали? Хмельницька область, Новошицький район. Як ви добиралися? 400 кілометрів. Пішком? Ні, ми їхали. Їхали? Да. Були якісь, можливо, провокації? Хтось Ні, все, слава Богу. Розкажіть про подію, як приїхали, чому? Святкуємо хрещення Русі. А що будете робити? Богу молитися. Нам служити треба. Ти сюди? Вам можна. Розкажи, будь ласка, звідки приїхали? З Харківської області. Як довго йшли сюди, чим добиралися? На автобусі. Як? І пішком, і на автобусі їхали. Були якісь, що хтось заважав, можливо, по дорозі, як взагалі прийшли? Як з нами хто? З нами Бог. Пусть розуміють, язиці покоряються, як з нами Бог. Ніхто не помішав. Слава Богу. Пройшли, доїхали з миром, ради миру і любові. А де наша рота? Чітко не злагати мисль, головне. Духовна справа, велике духовне діло, яке завершили люди. Сьогодні духовно якраз нам не стає. Ми сваримося за земне, відбираємо один від одного, ворогуємо один проти одного. А оце духовне сьогодні, яке звершилося сьогодні, воно потрібно кожній людині. І українська православна.